неділю в ефірі «Будь в курсі». З нами ви завжди будете в курсі всього найцікавішого. А сьогодні найцікавіше – про живопис. Чесно вам зізнаюсь, я вперше тримаю професійний пензлик в руках. У мене є 4 години, аби написати картину. Що з цього вийде, побачимо в кінці програми. Вчитиме та допомагатиме мені в цьому професійний художник Максим Скаблінський. Вітаю вас, Максиме. Здравствуйте. З чого почнемо? Ну, прежде всего, наверное, с желания. Я вас поздравляю, что у вас возникло желание что-то сотворить. С чего начинается живопись? Угу. Значит, во-первых, мы определимся с картинкой. Припачкали ее. Взяли голубинки цвета неба и избавились от всего холста, от белого холста, не вот так как-нибудь, очень нежно, почти параллельно. И штриховательным движением избавляемся от всего холста. Во-первых, мы бросаем некое вещество краски на холст. Холст у нас перестает быть сухим. Чому на написання картини виділено лише 4 години? Художник Максим Скоблінський розробив нову методику навчання живопису. Її головна мета – максимально розкрити творчий потенціал кожної людини. Без теорії, одразу ж до практики. Художник-початківець – це буду я – спробує засвоїти особливості живопису в цілому. Як? Зараз подивимось. Будь в курсі. Такий процес мені подобається пушить. Картину маслом не испортишь. Это не бутерброд, от него не потолстеешь. Очень хорошо нанесла штрихи. Ну, достаточно далеко не лазь туда наверх, оранжевый, потому что в любом случае источник света у нас из этого положения. Хорошо. Точно такие же рефлексы, вот это отражение у нас может дать на море. Смотри, появился еще больше ритм. Вот, молодец какая, умница. Высоко не поднимай. Морская пена. Пена морская. Живопись – это способность сотворить нечто. Учиться не надо, это заложено внутри каждого из нас. Будь в курсі. У багатьох слово художник і досі викликає асоціацію небагатої людини у береті. Але хочу вас запевнити, заможні художники в Україні є. Наприклад, Анатолій Криволапа нещодавно продав свою картину під назвою «Степ» за 98 тисяч 500 доларів, а полотно «Кінь. Ніч» за 124 тисячі 400 доларів. Анатолій, без сумніву, найдорожчий художник України, який встановив світовий рекорд продажів українського мистецтва. Як це йому вдалося, дізнаємося. З перших вуст. У багатьох людей досі залишається асоціація під словом художник. Бідна людина небагата в береті. Чому деякі з них дійсно такими залишаються, а інші неталановитіші від них багатії? Це залежить, напевно, від того, чи попадає художник в час. Тому є художники, які дуже талановиті, але можуть сьогодні бути поза межами якоїсь сприйняття. Ви найдорожчий художник України. Вашу картину під назвою «Степ» придбали за 98 тисяч 500 доларів, а полотно під назвою «Кінь ніч» за 124 тисячі 400 доларів. Скажіть чесно, ви багато приклали зусиль до їх написання? Я не думаю, що більше, ніж на інші. Звичайно, засуджувати картину не має права ніхто. Це творчий процес. Тому моя думка може бути суб'єктивною, але мені здається, що подібне до вашого творіння «Степ» може намалювати і дитина. Не ображайтесь ні в якому разі. Що ви можете сказати от з цього приводу? А чому? Звичайно, може. Ну? Чому ні? Професіонали дуже добре знають, щоб зробити просто, треба покласти років 50, це як у Маяковського. Зробиш ще раз 100 і буде просто. Існує нова технологія навчання живопису. Картина за 4 години. Без теорії, одразу до практики. Ви людина з художньою освітою. Як ставитесь до подібних технік? Як до експериментів. Я вам зараз покажу картину, яку я перше в житті, тримаючи пензлик в руках, намалювала. Що ви можете сказати?
хороша картина, реалістична. Це дуже добре, коли людина малює. Живопис – це складна штука, і ті професіонали, тут там 7 років школа, 6 років інститут, це тільки щоб стати професіоналом. Я вже не говорю, щоб рухатися далі, бо фарби – це живі істоти, вони між собою сваряться, вони між собою кохаються, ладнаються, люблять, не люблять, гармонують. Ні. Це набагато складніше знайти мову між фарбами, ніж з людиною. Деякі творіння художників не під силу зрозуміти нам, простим людям. Будь ласка, от розкажіть мені, що взагалі зображено ось на цій картині рожеві. Чи я просто, може, далека трошки від такого? Та тут все дуже просто. А це от берег, це човен, і там фігурка, а це вода. Це види з мого будинку на берег озера. Є така річ, як натхнення, і це така дама дуже капризова, і вона приходить, коли захоче, і йде, коли захоче. Наступає мить, і ти бачиш це одноразово, якийсь тільки один момент. Можна стати мільйонером, займаючись живописом. Вся історична історія говорить о том, что художники были не бедные люди. И то, что нам рассказывают о том, что некие из них были бедные очень, вот, там немножко другая подоплека заложена в этой бедности. Но всегда художники во все времена были привилегированный класс. Всегда, во все времена. Не верьте никому, что художники бедные люди. Чего я вам желаю? Можете стать миллионером, ну, допустим, не за день, не за два дня. Хотя были прецеденты. Немає нічого неможливого. Ось ці хвилі бурхливе життя. Сонце вказує вірний курс кораблю. Цю картину можна назвати своєрідним символом програми «Будь в курсі». Тож, любі глядачі, будьте в курсі щонеділі о 18:10 та пишіть нам за адресою, яку бачите на екрані. З вами була я, Аліна Шаманська. Зовсім скоро знову побачимось на телеканалі «Тоніс». На все добре. А за скільки могли б купити мою картину? Вкус достатньо виражен на твоїй картині. Я думаю, так свободненько, так за 1000, за 1200 гривень можна її. Так мало? За перший раз? Ну, я думала, 1000 10 доларів. 1000 10 доларів? Ну, це ще після нескольких уроків.